Сегодня в Верховной Раде был еще один показательный момент. Оказалось, ну, совсем наплевать на выборы руководству Николаевской области. Настолько, что даже дороги не ремонтируют, чтобы выполнить свои обязательства и порадовать избирателей. Владимир Гройсман даже специально разъяснял депутатам, почему пришлось забирать у Николаевской области деньги, выделенные на ремонт дорог. Стан виконання ремонтно-будівельних робіт у Миколаївській області на 1.09.2018 року є вкрай незадовільним. Обсяг виконання робіт складає лише 95 мільйонів гривень або 17% від річного плану. При загальному відсотку виконання по всіх областях 68%. 300 мільйонів на використання від Миколаєва до Дніпра. Є різниця для автолюбителів по цій дорогі їхати по Миколаївській області чи по Дніпропетровській? Немає. Їм треба їхати по одній дорозі. Тому і було прийнято рішення в зв'язку з невиконанням Миколаївською областю перекинути на ту ж саму дорогу в Дніпропетровській області.